Пан Загайний, вітаємо вас у нашій студії. Ну, ви як представник влади Львівщини, Львівської обласної військової адміністрації, заступник голови. В першу чергу, напевно, усіх, хто дивиться наш ефір не лише у Львові, а й по всій Україні, адже ми зараз працюємо у національному ефірі телеканалу «Еспресо». Всіх цікавить безпека тут, на Львівщині, тому що Львівщина – це, як відомо, хаб для гуманітарної допомоги, для тисячі біженців. І якщо в перші дні війни нам, можливо, помилково, або, можливо, просто нам хотілося так думати, що Львівщину не зачепить, то зараз ми чітко розуміємо, що зачепить, і посеред містів можуть стріляти, тому що ми розуміємо, що там, де влучали, без місця, але це там, де живуть вже люди. На щастя, постраждалих немає. Як зараз забезпечується безпека Львівщини? От яка ситуація? Ну, тут, напевно, треба говорити про безпеку різнопланову, якщо ми говоримо про забезпечення безпеки військової, то це, ну, швидше, напевно, питання, на яке могли би відповісти більш повноцінно наші військові. Ми бачимо, що засоби ПВО працюють, тобто ті ракети, які знайшли свою ціль на території області, це лише частина того, що реально було просто націлено на наші об'єкти, але, на жаль, вони дісталися. Ось ми маємо говорити сьогодні також про безпеку, яка забезпечує вже в внутрішньому такому форматі, коли і це власне обумовлено тим, що до нас приїхала величезна кількість людей. Це різні люди. В тому числі я теж мушу озвучити питання, що частина людей, які переселилися зараз півдня сходу України, це люди, які, наприклад, там, ну, переїхали до нас із місць позбавлення волі, і концентрація, наприклад, цього контингенту людей теж ці люди теж є присутні, тобто це теж впливає в певній мірі на безпеку. Ніхто не складає також такий небезпечний фактор, як фактор дії ДРГ. Хоча зараз, як на мене, в принципі, наші внутрішні підрозділи і військових, і Служби безпеки України достатньо добре відпрацьовують в цьому плані. Оце, власне, ті компоненти, які, по великому рахунку, і формують нашу безпеку. Тобто, впевнений, що за більше як місяць війни, взагалі, от люди, які себе довший час ми вважали себе взагалі далекими від військової справи, від мілітарного теми як такої, ми насправді почали набувати певних звичок і навичок, да, які в принципі виробляються саме в ході воєнного стану. Я не про укриття, не про те, що під час самої сирени люди там дисципліновано спускаються в укриття. Я про те, що ми реагуємо по-іншому на певні висловлювання, які чуємо краєм вуха. Ми по-іншому реагуємо на якихось людей, яких вважаємо підозрілими, і в нас відпрацьовується відповідно така взаємодія просто між людьми, які не причетні ні до силового блоку, ні до правоохоронних органів. Відпрацьовується взаємодія власне з тими ж правоохоронними органами, з представниками Збройних сил України, коли вони виявляють або бачать щось підозріле, або щось, що викликає будь-яку підозру. Я ще хотів одне уточнююче важливе запитання. Зараз от в інтернеті чимало можна знайти певних візуалізацій таких побудови швидких поселень для біженців. Тому що ми розуміємо, що дуже багато біженців, які зараз знаходяться у Львові, не всі мають достойні умови для життя. Так? Тобто вони живуть і в спортзалах далі, і це також правда, і в школах. Коли почнеться оця програма побудови? І коли можуть з'явитися перші? Це важливо, просто терміни. Коли можуть з'явитися перші будиночки? Я спробую відповісти на ваше запитання наступним чином. Тобто ми рухаємося по вирішенню цієї питання, ми рухаємося двома шляхами. Один з них – це той запит, який було зроблено ще на минулому тижні в територіальні громади, де ми просимо громади запропонувати певні вільні земельні ділянки, де можна було би будувати будівництво. Але це, знову ж таки, це навіть не, якщо порівняти, це другий шлях. Перший – це, власне, якраз незавершені будівництва. Це ті об'єкти вже, які мають стіни, інженерні комунікації, та, які можуть набагато швидше, з значно меншими капіталовкладеннями, бути задіяні під житло для вимушено переміщених осіб. І один і другий напрямок зараз ведеться. Якщо сказати, коли ми, ну, в першу чергу зараз розраховуємо на запуск державної програми, яка, власне, якраз і передбачає допомогу в відновленні подібного роду будівництва. Паралельно з коштами державного бюджету ми працюємо також зараз із представниками ООН, тому що є ООН, власне, одна з програм, яка якраз і допомагає задіювати от такі об'єкти незавершеного будівництва, трансформувати в житло для вимушено переміщених осіб. Ну, приблизно, тобто,
кінець квітня, початок травня, червень. Тобто, дивіться, тому, якщо люди, які зараз живуть в спортзалі, для них основніше, коли в них буде шанс жити в кращих умовах. Я розумію, можливо, якщо не знаєте, то скажіть, що знаєте. Спілкуючись з фахівцями, просто я отримав відповідь. Для того, щоб розгорнути мені в полі щось нове, мінімум потрібно 3 місяці часу. Коли ми говоримо про об'єкти незавершеного будівництва, то це може бути швидше, до 3 місяців часу. 2 місяці – це, в принципі, реальний час для того, щоб від проєктування до готового об'єкту. До 2 місяців літа буде, сподіватися, що вже буде.